Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдопереклад Надія Коцовська. Управління Укртрансбезпеки області проведе технічне розслідування для з'ясування причин травмування двох підлітків, які випали з рейсового автобуса Тернопіль-Мусорівці. Про це нам повідомив сьогодні начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака. Сьогодні наша знімальна група побувала у Збаражі, аби поспілкуватися з керівництвом Зворазького автотранспортного підприємства та водієм, який 13 грудня кермував автобусом. Відзняти автобус керівник підприємства не дозволив. Водій від коментарів відмовився. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Це Збаразьке автотранспортне підприємство 1640. Йому належить автобус, з якого під час поїздки зі Збаража до Мусорівців випали двоє неповнолітніх. Керівника підприємства Ігоря Волошина на місці не застали. Працівниця бухгалтерії Любов Балдюк розповіла, що сьогодні його не бачила. Ну, не бачила його. Може, він де на території, може, в Тернопіль поїхав. Біля приймальні керівника ми зустріли позаштатного працівника підприємства Івана Гандзюка. Він розповів, що автобус, з якого випали хлопці, зачинений в одному з боксів на території автопідприємства і опечатаний. Щоб отримати право на зйомку, порадив звернутися до керівника підприємства. З Ігорем Волошиним ми спілкувалися по телефону. Він повідомив, що знаходиться в Тернополі у службових справах. Також сказав, що потрапити на територію підприємства і отримати потрібну інформацію зможемо лише з комісією, яка проводитиме експертизу транспортного засобу. Начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака, до якого ми звернулися за коментарем, розповів. Буде призначено і технічне розслідування з боку Укртрансбезпеки, де ми провіримо дозвільні документи, провіримо водія, який в той день працював, мається на увазі, чи він пройшов лікаря, чи транспортний засіб пройшов механіка по випуску, чи автобус був готовий до виконання, і чи в ньому немає якихось там видимих порушень. Плюс, чи є всі дозвільні документи на виконання даного маршруту. Ми зателефонували водієві, який був за кермом рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці», аби домовитися про зустріч. Він відповів. Коментарій нема. У Збаражі ми також поспілкувалися з Софією Римар, яка їхала рейсом «Тернопіль-Мусорівці» 13 грудня, коли травмувалися хлопці. Автобус був повний, не було сидячих. Я стояла по центрі автобуса, да, вони стояли в кінці автобуса. Я бачила, там вони собі там стоять, там бавляться, чи що, я на то уваги не звертала. Ми якраз на повороті, він повертає, там різкий поворот, він повертає і кричать, вже раптово кричать, що хлопці, двоє дітей випадало. Двері відкрилися, різко тормоза, і ми давалися вибігати, хто там ззаді бачив, то все, почав вибігати з того автобуса, гнати до них. Я туди не підходила, потім приїхала, скоро забрали, але забрали сюди, в Збараж. Побували ми і на підстанції швидкої допомоги, куди привезли травмованих хлопців. Лікаря, який чергував того вечора на зміні, не застали. Завідувач підстанції Михайло Старицький розповів. Після огляду первинного, стан, наскільки стверджують, вчора був середньої степені важкості, забої тім'яної, потилищні ділянки, практично в обидвох хлопчиків, де була надана допомога на місці відповідна і доставлені в травматологічний пункт районної лікарні. Як ми повідомляли, зараз травмовані хлопці перебувають в обласній лікарні. Сьогодні ми поспілкувалися з мамою Максима Борсука. Вона розповіла, що їх стан не поліпшився. За словами жінки, у хлопців сильні головні болі, болі у спині та загальна слабкість. Із лікуючим лікарем зв'язатися сьогодні нам не вдалося. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, факт травмування підлітків внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу, що спричинило тілесні ушкодження. За це передбачений штраф, виправні роботи або ув'язнення до 6 місяців. За словами начальника управління Укртрансбезпеки Ігоря Табаки, цього року це другий випадок, коли з автобуса випали люди. Перший стався 18 жовтня. З автобуса Кам'янець-Подільський – Тернопіль випала 15-річна дівчина. Вона загинула. Сьогодні в міській раді обговорювали проєкт бюджету Тернопільської міської територіальної громади на 2020 рік. Згідно з цим проєктом, доходи місцевого бюджету в наступному році становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 347 мільйонів гривень, повідомив голова постійної комісії з питань бюджету і фінансів Тернопільської міської ради Михайло Ібрагімов.
освітянської субвенції нам не вистачає. Тобто це мова йде про заробітну плату для вчителів. Отже, фактично в цьому бюджеті не вистачає 25 мільйонів гривень, якщо так говорити. З міського бюджету ми вишукали 5,8 мільйонів, які зменшують, але разом з тим в межах 19,2 мільйона це буде недостатньо коштів. Тобто це ті кошти, які потрібно буде або очікувати ще з державного бюджету, або вишуковувати в процесі діяльності в 2020 році. Це, я би сказав, така проблема. Звичайно, є аналогічна недостача в фінансуванні і медичної галузі лікарень, але тут є своя специфіка, оскільки з 1 квітня в рамках реформи уже далі фінансування заробітної плати по лікарнях буде відбуватися із фонду Національної служби здоров'я. Тому інші витрати будуть за бюджетом. Тому ми вишукали в міському бюджеті, і ті кошти, які були недостатні, ми їх передбачили в бюджеті. І практично, бо це мова йде про перший квартал, практично перший квартал буде профінансований. Зазначу, доходи Тернопільської громади на 2019 рік становили понад 2 мільярди 600 мільйонів гривень, видатки – 2 мільярди 900 мільйонів гривень. Більше про проєкт бюджету Тернопільської громади на 2020 рік дивіться о 19-й годині. Понад мільйон гривень вартує пам'ятник вчителю. Його відкрили сьогодні біля Тернопільської школи номер 3 на вулиці Грушевського. Архітектор скульптурної композиції Сергій Гора, скульптор Тарас Цюпа з Києва. Подробиці у сюжеті. Пам'ятник вчителю відкрили учениця Тернопільської школи номер 3 Вероніка Фака та міський голова Тернополя Сергій Надал. На постаменті дві бронзові фігури – учень з книжкою у руках та першокласниця з абеткою. Над аркою – журавлі, які підіймаються у небо. На відкриття пам'ятника прийшли учні та вчителі Тернопільської школи номер 3. Серед них Марта Левицька. Вона навчається в 11 класі. Ми знаємо, що ця територія, де належить, на якій стоїть пам'ятник, належить міській раді, але насправді це, на мою думку, символічно, що він стоїть біля нашої школи, через те, що на школі дуже хороші вчителі. І дуже раді, що тут відкрили пам'ятник цей. Донька Оксани Луніної навчається у 2 класі Тернопільської школи номер 3. Жінка каже: вчителям треба ставити пам'ятники, на мою думку. Це така професія відповідальна. Начальниця міського управління освіти Тернополя Ольга Похиляк розповіла про задум пам'ятника. Це філософський задум. Немає вчителя без учня. Міський голова Тернополя Сергій Надал назвав вартість пам'ятника вчителю. Минулого року цей проект отримав фінансування у розмірі 1 мільйона гривень, яке було передбачено. Вартість повністю пам'ятника зі всіма роботами значно вище цього мільйона гривень, тому попередні роки була зроблена перша частина. В цьому році за рахунок коштів меценатів небайдуже було дороблено інша частина, і повністю пам'ятник завершений. Тому що в ці кошти війшло і робота з благоустрою, підготовчі роботи. Хочу нагадати, що цей пам'ятник не просто ініціатива якогось учня чи вчителя. Цей проект прийшов в громадський бюджет, став переможцем громадського бюджету. Це означає, що підтримала велика частина тернополян. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Встановлювати пам'ятник вчителю розпочали на початку грудня 2018 року. Проєкт реалізували за кошти міського бюджету у рамках громадського бюджету 2018 та гроші меценатів. Цей проєкт подала працівниця управління освіти міськради Олена П'ятночка, повідомила Ольга Похиляк. За нього тоді проголосували 1003 тернополян. Кошторис пам'ятника – 999 тисяч 800 гривень. За 3 місяці тернополянам перерахують платіжки за гарячу воду та теплопостачання. Таке рішення прийняли на виконкомі міської ради 16 грудня. Про це сьогодні повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Це жовтень, листопад і грудень. Перерахунок до сторону зменшення до орієнтовано в межах 15-20%. Є декілька причин, через що це теплокомунар мусить зробити. По-перше, завдяки тим заходам, які ми робили по модернізації обладнання і встановленню нових котелень, нового обладнання, дало можливість суттєву економії споживання електроенергії в теплокомунарі, тобто в нього зменшилася собівартість. По-друге, є інформація про очікуване зменшення ціни на газ в грудні місяці. І плюс ми якимось чином повинні допомогти нашим людям в зимовий період,
як зменшити плату за фактично спожиті послуги, оскільки плата є надзвичайно високою через енергоносії. Але завдяки заходам економіки, проведені міською радою, завдяки тому, що де зменшені ціни на газ, і завдяки тому, що були сприятливі погодні умови, які були не настільки холодні, як були, ми маємо можливість зробити перерахунок, і ці суми коштів будуть враховані всім споживачам. За словами Сергія Надала, Тернопільміськтеплокомуненерго робитиме перерахунок автоматично. Якщо в тернополян є заборгованість за гарячу воду чи тепло, тоді суму перерахунку зарахують в погашення заборгованості. Якщо заборгованості немає, то гроші зарахують як оплату за наступні платежі. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19:00, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі о 19:00.